В'язання вузлів, підйоми, спуски і спеціальна страховка. На Кубку зі спортивного туризму в Хмельницькому спортсмени робили все необхідне для проходження маршрутів різної складності. Щойно з дистанції Влада Бойко з місцевої команди «Штурм». Її дівчина здолала менше ніж за 5 хвилин. Перше коло воно кваліфікаційне, воно не важке в основному. Я пройшла його за 4 хвилини. Швидкість не єдине, що впливає на результат. При визначенні переможця враховується і якість техніки. А це і вміння пересуватися навісною переправою, і спускатися, і підніматися різними стилями. Це долання природних перешкод, імітація всіх природних перешкод. Тобто подолати, вилізти на скалу, спуститися зі скелі, скельним траверсом пройти. У нас це все в 29-й школі, це в нас базова школа. Тут це все саме краще в місті представлено, ці всі етапи, які можна зробити. Навчишся долати штучні перешкоди, зможеш і природні, впевнені спортсмени. Юрій Скальський з Тернопільської області на змагання до Хмельницького приїжджає не перший рік. Каже, за досвідом. Ми вчимося долати до перешкоди в зонах штучно створених умов. Це допомагає в подальшому для природних умов і згодом набирається певний досвід цього. Один із організаторів змагань – Станіслав Стримецький, колишній турист і нинішній директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29, на базі якої облаштований безкоштовний туристський клуб «Штурм». Чоловік запевняє, влітку тут має з'явитися ще й скеледром, аби розширити можливості туристів. Шкільний клуб має достатньо довгі вже давні традиції. З середини 90-х років команда школи і не одна, практично щорічно є призером і переможцем обласних змагань. Цього разу команда «Штурм» стала першою серед старших туристів, а от у молодших перемогли учасники з Тернопільської області. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.